Доброго ранку, 6.45 на СТВ, час перших фактів. На передовій поранений один наш військовий. Напередодні ввечері російсько-окупаційні війська вкотре порушили режим припинення вогню та обстріляли українські позиції біля Причепилівки. Наш захисник дістав кульове поранення. Воїна оперативно доправили до шпиталю, де йому надається необхідна медична допомога. Лікарі повідомили, що стан здоров'я військового задовільний. Це не провокація, це війна, тож Україна відкриватиме вогонь у відповідь у разі порушення бойовиками режиму тиші на Донбасі, заявив голова української делегації в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. Наголосив, вся відповідальність за ігнорування мирних домовленостей лежить на незаконних збройних угрупованнях. Водночас повноважний представник Росії в тристоронній контактній групі Борис Гризлов заявив, що саме Україна провокує військову ескалацію конфлікту. Майже вдалося. Космічний корабель Ілона Маска «Старшип» вперше вдало приземлився. За кілька хвилин вибухнув. Таким апаратом планують перевозити людей на Марс. Запуск здійснювали разом з Державним космічним агентством НАСА зі власного стартового майданчика SpaceX у Техасі. Навколо нього Маск хоче створити нове місто за день. До того він оцінював ймовірність успішного запуску в 60%. За 0,1 секунди до запланованого старту запуск призупинили через необхідність змінити налаштування параметрів. Метрів двигуна. З другої спроби корабель злетів, піднявся на висоту приблизно 10 кілометрів і м'яко приземлився. Потім стався вибух. Попри це, в НАСА назвали випробування успішним. Вакцинація проти коронавірусу охопила вже майже всі країни. В Сполучених Штатах до центрів, де роблять щеплення, активно звозять нову вакцину від Johnson & Johnson. Нагадаю, президент Джо Байден обіцяє, що до середини травня вакцин буде достатньо, щоб вистачило на кожного дорослого. А от рішення губернаторів штатів Місісіпі і Техасу про скасування маскового режиму і 100% відкриття бізнесу він вважає передчасним. Я вважаю це великою помилкою. Сподіваюся, вже всі усвідомили, що маски покращують ситуацію. Ми за крок до того, щоб фундаментально змінити природу цієї епідемії завдяки вакцинам. А це неандертальський тип мислення. Мовляв, зараз усе добре, тож зніміть маски і забудьте про все. В електронну чергу на вакцинацію записалися понад 100 тисяч українців, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Уточнив, більшість скористалися додатком «Дія». Майже 3 тисячі зателефонували в контакт-центр Міністерства охорони здоров'я. Запис на вакцинацію відкрили з 1 березня. В додатку «Дія» після заповнення анкети вас внесуть до листа очікування. І коли надійде ваша черга, запрошення надішлють на електронну пошту. На залізничному переїзді у Донецькій області електричка розчавила автомобіль. Від удару водій помер на місці пасажир у лікарні Торецька. За інформацією ДСНС, біля села Новоселівка Покровського району приміський поїзд наїхав на авто, яке опинилося на колії. За даними правоохоронців, 56-річний водій переїжджав залізничний переїзд на червоне світло. Внаслідок аварії поїзд протягнув машину приблизно 150-200 метрів вперед. Українські військові та медики змогли витягти пасажира, а тіло водія довелося доставити. Наразі поліцейські встановлюють обставини події та можливих свідків. І від сьогодні в кіно шанувальники Кейт Хадсон і австралійської співачки Сіа можуть подивитися стрічку «Мюзик». Її вже встигли назвати найскандальнішим фільмом 2021 року. Сценарій та більшість пісень до картини написала популярна австралійська виконавиця Сія. Однак родичі аутистів переважно не прийняли стрічку і навіть вимагають заборонити її прокат. Вони впевнені, «Мюзик» неправильно описує світ тих, хто страждає на аутизм і може їм нашкодити. Попри це, картина була номінована на низку престижних премій, зокрема на «Золотий глобус». Щоправда, нагороду не отримала. Сьогодні в Україні синоптики обіцяють справжню весну. Майже у всіх регіонах температура повітря прогріється до 11 градусів. У західних регіонах стовпчики термометрів покажуть 11-13 без опадів. На сході 8-10 тепла. Подібну температуру прогнозують і на решті території країни протягом дня сухо і сонячно. У столиці без опадів плюс 11 градусів. Підписуйтесь на канал фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.